Добрий ранок. В ефірі програма «Саба» на телеканалі АТР. У студії працює Олександр Сенько і говоримо про перебіг політичних подій і голосувань у Верховній Раді. Представляю вам нашого ранкового гостя Олег Саакян. Дякую. Попри затори у місті Києві вам вдалося дістатись до студії без пригод. Це вже маленька перемога зранку. Отже, пане Олеже, розпочнемо ми, напевно, з головної вчорашньої події. Прес-конференція президента України Петра Порошенка. От ваші враження? Ну, перш за все, як завжди, вона відбувалася в нас в такий собі, знаєте, пожежний спосіб, як завжди збиралася в останній момент. Все це навіює думки того, що президент все ж таки хотів її зробити такою пафосною, зробити її, придати їй додаткової важливості. Тим паче, що майже рік не було прес-конференцій президентських. Якщо на початку терміну пам'ятаємо, що вони відбувалися раз на півроку стандартно, то зараз вже останні декілька років, на жаль, цю системність було втрачено. Тим не менше, журналісти акредитувалися, в принципі, вона пройшла. Нічого особливого заявлено не було. Скоріш за все, можна сказати про те, що президенту була потрібна ця прес-конференція для того, щоб дотиснути Народний фронт, дотиснути Арсенієв, Авакова і Яценюка до того, щоб таки підписати або таки домовитися стосовно можливої участі спільної партії, спільного політичного проєкту у наступних виборах. В принципі, ми просто бачили один з інструментів тиску між різними політичними групами, зокрема в руках президента. Принаймні про це говорить беззмістовність особлива цієї прес-конференції, оскільки нового нічого особливо не пролунало з одного боку, з іншого боку, її така собі терміновість її проведення. От була вже реакція перша на прес-конференцію, і ви вже також зазначили того, що нічого нового не почули. А що ви очікували почути від президента? Направду, оскільки вона термінова була, ніхто нічого не очікував почути, але принаймні були сподівання, що можливо щось, якісь є нові новини, скажімо так, вибачте тавтологію, президент хоче на чому заакцентувати увагу. Ні. В принципі, було одразу зрозуміло вже з першої години прес-конференції, що в реальності це просто політичний інструмент. А що нового? Про зброю американську – те саме абсолютно. Про Схід – те саме. Не стало і винятком можливість потролити пані Тимошенко, паном Порошенко. І тут він використав цей майданчик. А так само по інших темах, які, в принципі, вже є традиційними, які коментуються адміністрацією президента, пройшовся президент. Треба сказати, що в реальності, якщо взяти так от, абстрагуватися і поставити якусь умовно провести лінію як боротьби між журналістом і президентом, скоріш за все можна назвати, що це була нічия, оскільки як журналісти, очевидно, не були готові ставити гострі питання, можливо, термінова прес-конференція, можливо, не дали слово, так і президент мав заготовки на всі фактично питання, він їх очікував, і там, де йому гострі питання, він з'їжджав з них, там, де питання, які він очікував стосовно виборів, наприклад, там він відповідав заготовками стосовно того, що він прийме участь у виборах, але як виборець точно, і так далі. Тобто президенту дали можливість для того, щоб показати себе, а більш нічого іншого з цієї прес-конференції, на жаль, винести не можна. А якби ви були на прес-конференції в якості журналіста, яке б ви питання поставили президенту? Принаймні, з якої тематики? Дуже складно сказати, оскільки одразу розбігаються очі і думки. Можна поставити стосовно мінського процесу і, наприклад, того, що президент акцентує увагу на миротворцях, і поставити питання, що миротворці – це інструмент заради чогось. Заради чогось – це мінський пакет. Мінський пакет, якщо ми подивимось в тому трактуванні, в якому він приймався і в законі про особливість місцевого самоврядування, то це фактично російський сценарій. І можна процитувати декілька інструментів звідтіля і запитати, чи згоден президент саме з таким трактуванням і чи саме цього Мінська він домагається, принаймні, голосування його він протягував в Верховній Раді. З одного боку. З іншого боку, можна було б запитати, чи задовільний він роботою коаліції, чи може він назвати коаліцію існуючою, в тому вигляді, що на сьогоднішній день у нас, в принципі, удавана коаліція. Можна було б запитати про цілу низку призначень, зокрема, екс-регіоналів і дуже одіозних персон, яких підписав президент і нещодавно, зокрема. Тобто питань дуже і дуже багато і достатньо гострих, і які турбують суспільство, а не тільки питання, які будуть комплементарними. Добре, перейдемо до подій у політичному житті надалі. Позачергових виборів в Україні чекати не варто, заявив про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Очевидно, що такої доцільності на сьогодні немає. Це питання, можливо, варто було порушувати, коли парламент працював перший, другий рік. Я, як прем'єр-міністр, вважаю, що сьогодні потрібно готуватись до чергових президентських і парламентських виборів з точки зору підготовки. От на вашу думку, судячи з цитати пана Володимира Гройсмана, він вже заявив, що йде на вибори, навіть йде з новою політичною силою своєю. Як ви вважаєте, чи є вже якісь домовленості у парламенті? Тому що дуже багато розмов точиться щодо передчасних виборів, які можуть відбутися, і, власне кажучи, чи вони насправді відбудуться за календарним планом, і які домовленості вже є у парламенті щодо цього? Все більше інформації про те, що, скоріш за все, дочасних парламентських виборів не буде. Чому взагалі ця інформація всплила і чому ми з вами, зокрема, говоримо про це? Тому що для президента частково було б вигідно провести позачергові парламентські вибори до президентських. Для того, щоб, умовно кажучи, ініціювати, тобто затвердити існування цієї пропрезидентської команди. Взагалі, всі вибори в Україні, більшість виборів, які проходили парламентсько-президентські, проходили в порядності, що спочатку проходять парламентські, потім президентські. Фактично на президентських вже закріплюється статус-кво, який був досягнутий в парламенті. А парламент виступає майданчиком для перевірки всіх тих домовленостей, які були досягнуті. Коли проходять спочатку президентські вибори, а потім парламентські, то в президента немає гарантії, що в останній момент хтось не спробує зіграти власну гру. Тим паче, там в останні тижні, наприклад, передвиборчої гонки, якщо видно, що рейтинги президента сьогоднішнього, можливо, не дотягують, то хтось може зіграти в свою соло-скрипку для того, щоб на парламентських виборах взяти голоси, вже відв'язавшись від президентської команди. Тому така гра, вона була доволі очікуваною. В принципі, президент використав цю інформацію і це розуміння у багатьох політичних гравців для того, щоб дотиснути або принаймні інтенсифікувати процес перемовин між Народним фронтом, паном Гройсманом, своєю політичною силою. За інформацією, якщо я не помиляюсь, главкома, в принципі, вже є інформація, що домовилися нібито, і там 50% це пропрезидентська, 30% це народно-фронтівська, і 20% віддаються пану Гройсману на формування спільної команди, яка піде до парламенту. Поки що ця інформація не підтверджується там з моїх джерел, наприклад, я не можу стверджувати, що це саме так, але принаймні вже навіть в інформаційному просторі починають з'являтися конкретні цифри, що говорить про те, що якщо ще не завершився цей процес, то він принаймні на фінальній стадії. Тому, якщо він не зірветься, якщо зараз вдасться досягнути і олігархічного консенсусу під це, оскільки ми розуміємо, що за кожною з цих політичних сил стоять певні олігархічні сили, а в тому числі фінансово-промислові групи, то в такому випадку, в принципі, говорити про дочасні парламентські вибори не приходиться. Подібні заяви перших осіб, само собою, вони якраз і є елементами цієї гри, коли кожен намагається на випередки говорити про те, що ні, виборів не буде. Але ж коли всі намагаються повторювати, то всі розуміють, що значить про це говорять, і значить ризики цього існують. Як ви вважаєте, окрім того, що передчасних виборів не буде, дуже багато експертів і народних депутатів до цього схиляються, але знову пішла вже чергова хвиля розмов про закон про вибори. Наразі, як ви вважаєте, за яким законом мають відбутись вибори, які за календарним планом у нас стоять? Є закон, який пройшов у першому читанні, поки що закон про вибори, який, наскрізна думка якого це прибрати мажоритарку. Чи встигнуть його прийняти? І які поправки до нього мають внестись? Чи будуть голосувати, чи голосування відбудеться за тим законом, який наразі існує? Я думаю, дотягнуть до старту передвиборчої гонки для того, щоб його не голосувати. Взагалі, я думаю, що потрібно було проголосувати, потрібно було б змінювати виборче законодавство, і вибори не мали проходити по старій системі виборчій. І це навіть не проблема того, що це допоможе провести набагато кращі вибори. Ні. Направду, в нас кожні вибори проходили по різним системам. Майже завжди виборче законодавство змінювалося під ситуацію. І в рамках жодної з цих систем вибори не проходили прямо ідеально і так, як нам хотілося. Винна не система виборів.
а винна набагато ширша система, тобто політична система держави, коли фактично ми бачимо, що захистити результат виборів подекуди неможливо, адміністративний ресурс можна вмикати, причому адміністративний ресурс закріплений подекуди на рівні законодавчої бази, коли депутатам на округи дають кошти, розподілюють з спеціального фонду, а подекуди це ненормативно встановлене телефонне право тощо. Все це окупі, воно нівелює можливості найкращої системи навіть перевиборчої, яку б не проголосували. Але тим не менш, чому я вважаю, що, скоріше за все, не проголосують? Тому що мажоритарка – це один з небагатьох способів при сьогоднішніх рейтингах невисоких, які протягом декількох років вже демонструють нам соціологічні служби, а тим паче, якщо йде зв'язка БПП, Народний фронт і пан Гройсман, то Народний фронт рейтинги взагалі і під мікроскопом роздивитися дуже складно. В принципі, відбудеться ребрендинг, але все одно це токсичний достатньо рейтинг. Пан Гройсман має свій невисокий рейтинг, але дуже сильно сконцентрований саме в Вінницькій області, і там його політична сила на виборах навіть перемогла блок Петра Порошенка, і там склалася дуже така ситуація, скажімо, складна в той момент. Ризикована. Для пана Гройсмана, так, абсолютно, політично ризикована. Тому я думаю, що для президентських сил, само собою, зберегти мажоритарку – це отримати можливість більшості в парламенті, оскільки саме на мажоритарці вони можуть на цих округах зіграти з допомогою адмінресурсу, з допомогою власного інформаційного, економічного ресурсу для того, щоб провести власних депутатів. Без мажоритарки мені, чесно кажучи, дуже складно уявити собі, як сьогоднішня влада зможе претендувати на більшість в парламенті. Скоріше за все, тоді їх роль буде все ж таки в опозиційному блоці. Про роботу парламенту загалом хотіла поговорити, зачепити ще тему. Як ви оцінюєте взагалі роботу коаліції? Тому що дуже багато експертів по-різному трактують, що це насправді досить суперечлива коаліція і суперечлива назва для цього. Перш за все, я б казав би про більшість, оскільки коаліції закріпленої, як це має бути, в нас немає. На жаль, немає ані списку коаліції, ані повсякчасно голосуючих коаліцій. Тобто ми бачимо, що 226 голосів повсякчас добираються за рахунок або мажоритарників позафракційних, або за рахунок менших фракцій, по-перше. По-друге, якщо брати коаліційну коаліцію, яка була сформована, то декілька політичних сил з неї вийшли вже на фактично екваторі роботи цього парламенту. Відповідно, тієї коаліції немає, нова не сформована. Знову ж таки, ми не можемо говорити про коаліцію. І по-третє, якщо оцінювати діяльність цієї більшості, то є коаліційна угода, де все прописано, де прописувались плани роботи цієї коаліції. А коаліційна угода виконана навіть менше, ніж наполовину. Тобто отак і можна оцінювати. Якщо беремо там 12-бальну шкалу, яка зараз в українських школах, то якщо менше половини виконана коаліційна угода, то скільки це? Це менше 6 балів. Там 5, 4. Тобто за старою системою 3 з мінусом, 2 з плюсом. От десь так би я би оцінював би. Можна брати і окремо оцінювати в різних секторах. Наприклад, зелена енергетика і заощадження. Тут парламент краще трішки рухався. В принципі, там менше лобі видало, як виявилося, і більше хороших законопроєктів напрацьовано. Якщо беремо сферу дерегуляції, то знову ж таки, тут парламентом було відмінено ціла низка застарілих нормативних документів, баз, які зарегульовують систему. Але поруч з цим, якщо ми беремо інші сфери, як то реформа судової гілки влади, пробуксовує. Якщо ми візьмемо реальне життя людей і покращення, тобто виведення соціальної кризи, у нас жоден з інститутів державних, тобто державних органів, починаючи від пологового будинку і садочка, завершуючи, вибачте, цвинтарем, жоден з інститутів, який має на всьому цьому проті забезпечити життя людини, не працює в достатньо чи в очікуваному хоча б рівні. Відповідно, все це, само собою, є і результатом або недопрацюванням роботи цієї коаліції. На жаль, сподівання суспільства ця коаліція все ж таки не справдила. Але й найгіршою назвати її, рука не підіймається. Як ви оцінюєте, власне, заяви опозиційних лідерів останнім часом? І взагалі, чи можливо у нас об'єднана опозиція? Створені її на тому періоді, на якому ми знаходимося, або у передвиборчому періоді? Гіпотетично, можливо, все. Тим паче в Україні. Все може змінюватися в останній момент, оскільки
Коли є стала партійна система, парламентська система партійна, коли є там дві партії, великі, одна маленька, то що це більш прогнозований процес. Тоді більш сталі і сподівання, і очікування в суспільстві, їх прихильність до політичних партій, і дії політичних партій має наслідовність. У нас же на сьогоднішній день боротьба політичних проєктів. І зараз ідуть перемовини БПП, Народний фронт і те, інших, щоб відкинути старі прапори, взяти нові прапори, і нібито з новим обличчям піти до парламенту. В реальності там політичних партій в нас не також багато. Там комуністів заборонили, як би я до них не відносився, але партійну структуру вони мали. Свобода, ще можна партію назвати, Батьківщина найстарша. І, в принципі, все інше це проєкту. Опозиційний блок? Опозиційний блок в вигляді партії регіонів – це була партійна структура. У вигляді опозиційного блоку – то це вже опозиційний блок, Наш край, Відродження, тощо. Всі ті, хто роздерибанив партію регіонів по частинках. І, в принципі, там партійну структуру, якщо ми візьмемо по всій країні, і партійну роботу, її як такої немає. Це вже регіональна представленість і паразитування на тих чи інших інформаційних посилах. На жаль. Тому в таких умовах можливо все. Коли осколки, коли нові політичні проекти будуть об'єднуватися в більші блоки. Сьогодні законодавство не дозволяє йти блоками на вибори, але не менш об'єднатися в одну партію, можна кажучи, або координувати свої зусилля. А якщо брати більших гравців, БПП, або якщо опозиційний брати сектор, то це Батьківщина, то тут, я думаю, скоріш за все не буде створення спільних партій з кимось, оскільки це лідери політичних вподобань, фактично, якщо опозиційно брати Батьківщина, то, скоріш за все, там просто об'єднуватись немає сенсу. Менші політичні сили можуть об'єднуватись. Чи дасть це результат? Я думаю, що коли політичні сили, навіть нового спектру, якщо ми візьмемо, різного ідеологічного спрямування, всі вони побудовані за лідерським принципом, на жаль. По фінансуванню і по власних спроможностях вони так само розпорошені достатньо. Якщо їх об'єднати разом, то це, скоріш за все, не посилить їх, а навпаки, посилить їх розбіжності. Ми це вже бачили неодноразово. Той же Демальянс «Сила людей» намагалися домовитися. Той же Демальянс вже йшов з партією Анатолія Гриценка. Знову ж таки, не подолали бар'єр. Все це вже ми проходили. Якщо знову захочуть потанцювати на цих граблях, в принципі, вони зможуть це зробити, нічого це не забороняє. Але якості це, скоріш за все, нової не дасть. Ну, найпотужніші опозиціонери, дві опозиційні партії, ну, наскільки я розумію, це партія «Батьківщина» і Радикальна партія Олега Ляшка. Вони між собою можуть знайти якісь спільні позиції, на яких домовитись і стати монолітною опозицією? Чи все ж таки подібним, досить харизматичним лідерам цих партій досить складно буде? Перш за все, якщо брати Радикальну партію, опозиційною її можна з натяжкою назвати, оскільки якщо ми дивимося голосування, то це партія золотого квитка. Так називається в політології, коли партія торгує своїми голосами, і від неї залежить, куди чарки терезів все ж таки склоняться. І Радикальна партія цим дуже добре користується, коли пан Ляшко, в принципі, в останній момент може змінити думку, власне, того чи іншого голосування. Чому, скоріш за все, не відбудеться об'єднання? Ну, перше, тому що це не зовсім опозиційна сила, Радикальна партія, і все ж таки, можливо, певна кореляція. Досить категорично висловлюється, от, наприклад, Олег Ляшко досить категорично висловлювався щодо призначення Якова Смолія, от яке сьогодні має відбутись, ми зараз про це поговоримо. Некрасиво, можливо, порівняння дам, але комуністи за часів партії регіонів так само дуже часто сильно критикували, бо це була їх робота. Да? Партія Олега Ляшка, скоріш за все, не буде об'єднуватись з Батьківщиною. Батьківщина з ними на вибори йти об'єднану позицію ще з інших причин, оскільки пан Олег Ляшко доволі є харизматичним лідером, для якого його політична сила – це його парламентський інструмент. У разі об'єднання з кимось йому прийдеться ділитися управлінням. Само собою на це не піде ані пані Юлія Тимошенко, ані пан Ляшко. Відповідно, разом вони можуть не посилити один одного, а навпаки послабити власні позиції, тим паче парламентські позиції. Тому, я думаю, очікувати от такого об'єднання опозиційного не варто. Можливо, об'єднання більш малих політичних сил або підбирання великими політичними силами малих в певні союзи. А от об'єднання доволі великих, скоріш за все, очікувати не приходиться. Ну, принаймні, ми спостерігали за тим, що Юлія Володимирівна вона підтримувала Михайла Саакашвілі, створення його політичної сили. Якимось чином ось ця політична сила, рух нових сил, він може приймати участь у парламентських виборах? Наразі досить складно говорити про партію без лідера, але насправді партія вона ж існує. Ну, там є декілька проблем. Перше, немає лідера. По-друге, партія має проіснувати достатньо великий термін для того, щоб балотуватися. Я не пам'ятаю просто термін реєстрації руху нових сил. Чи може він приймати участь у виборах парламентських? Якщо може,
підуть само собою. Якщо ні, то підуть в інші оболонці. Але 100% само собою цей бренд він ще буде використовуватися. Тим паче, коли я кажу про об'єднавчі процеси більше невеликих політичних сил, політичних проєктів, то він відбувається, зокрема, і під брендом Руху нових сил. Вже декілька зустрічей таких, наскільки я знаю, відбувалося, і, в принципі, певні перемовини ведуться. Чи все ж таки, щоб закінчити з обговоренням радикальної партії, як ви вважаєте, чи буде збільшена кількість депутатів радикальної партії Олега Ляшка у Верховній Раді 9-го скликання? Ну, якщо подивимося рейтинги, то партія Ляшка останній час трішки втрачає. В принципі, не дивно, оскільки Саакашвілі був достатньо активний, Рабінович підхоплює голоси. І все ж таки от в цій ніші політичного перформансу, яскравих політичних заяв, яскравих політичних акцій, фактично вже з'явилося декілька гравців. Якщо раніше був тільки пан Ляшко, то зараз в нього вже є конкуренти. І все це показує в динаміці за останні півроку, що рейтинги на декілька пунктів, в принципі, впали. Якщо так продовжиться, то в такому випадку Радикальна партія, скоріш за все, веде приблизно таку ж кількість депутатів, плюс-мінус декілька. Можливо, навіть менше, ніж зараз. А якщо вдасться перепозиціонувати зараз пану Ляшку власний імідж трішки в більш конструктивне русло і вийти якось з цього протистояння з Рабіновичем, Саакашвілі тощо, то в такому випадку можливо збільшення депутатів. Але все одно це буде корелювання в декілька відсотків. Тобто значного його зростання Радикальної партії я би зараз не прогнозував. Тим паче, що в цих виборах буде дуже важливою партійна структура, саме розгалуженість мереж. Принаймні, вибори в об'єднані територіальні громади, які проходили, вони це чітко продемонстрували. Все-таки потрібно провести агітацію. Потрібно в дійсності мати представників по всій країні для того, щоб їх висунути. Потрібно мати ресурси ключові, щоб захистити цей результат у вигляді наглядачів за виборами, у вигляді юристів місцевих, які зможуть швидко подавати позови тощо. Якщо партія не має розгалуженої мережі, а Радикальна партія в цьому випадку, на жаль, не є серед лідерів, на жаль, тому що це парламентська партія, і мені хотілося б, щоб всі парламентські партії займалися партбудівництвом. В такому випадку це покращувало рівень парламентаризму в цілому в країні. Через те, що вони не мають такої розгалуженої мережі, говорити про те, що вони зможуть захистити ефективно, навіть якщо пригнуть вище голови, власні результати, мені поки що не приходиться. Ну, принаймні, згадуваний вами і Рабінович, і Олег Ляшко посідають у рейтингу популістів досить лідируючі, на жаль, місця. Позиція. Перейдемо все ж таки більш до засідання Верховної Ради сьогоднішнє, яке має відбутись. От має сьогодні відбутись ключове на тижні кадрове призначення в Україні, а власне голосування за голову Нацбанку. От посли G7 напередодні закликали до швидкого обрання незалежного голови Національного банку. Підтримати кандидатуру Якова Смолія погодились представники Народного фронту. Висловлювали проти і Батьківщина, і Радикальна партія. От ваші прогнози щодо сьогоднішнього голосування, які мають відбутися? Буде гаряче. Але це голосування, воно багато в чому буде індикатор якраз домовленості стосовно майбутніх парламентських виборів між президентською силою і Народним фронтом, і паном Гройсманом. Оскільки в дійсності кандидатура пана Смолія, ми розуміємо, що вона є політична. Ну, ніколи взагалі в нас очолення Національного банку України не було позаполітичним. Це абсолютно всім зрозуміло. Тому тут йдуть більш широкі домовленості. В принципі, та конструкція, яка існувала до недавнього, яка існує до сих пір, більшості парламентської, вона не є дієздатною для того, щоб проводити призначення. Ми це бачили в багатьох випадках. У нас ціла низка міністерств з вакантними місцями, де не можуть призначити міністрів. У нас ціла низка державних підприємств, по яких так само немає очільників. Там Укрзалізниця, то що можна перелічувати з декілька десятків. Зокрема, і державних агенцій, які, знову ж таки, без очільників. І Нацбанк – один з елементів лише цієї картини. Про що це говорить? Про те, що та конструкція, яка існує, вона не може домовитись стосовно ані перерозподілу потоків, ані перерозподілу місць. Тобто заморожувати, коли щось відпадає, заморожувати ситуацію, ставити її на стоп-кран, ця конструкція ще здатна. Умовно кажучи, злетіла якась посада, домовитись про нового не можуть, але можуть заморозити статус-кво і не допускати деструкції далі. От чи зараз ця конструкція зможе злетіти і зможе домовитися по призначенню? Оце і є екзамен якраз, оцей іспит Національним банком України. Я думаю, що зараз в декількох кабінетах нашої країни, перших, зокрема і на Банковій, самі сидять і з подивом дивляться на цю ситуацію і думають, от хто ж в останній момент зрадить чи не зрадить, чи вдасться, чи не вдасться.
бо це дуже тонкі перемовини. Я поки що не взявся прогнозувати, чи точно проголосують. Можливі різні конструкти. Але вирогідність того, що проголосують, зараз більше, ніж, наприклад, тиждень і 2 тижні тому. Тобто, принаймні, тренд іде в тому напрямку, що, скоріш за все, будуть голосувати. Ну, принаймні, і світова спільнота тиснеть, але на те, щоб був призначений вже нарешті голова Нацбанку і пані Валерія Гонтарєва вже, я не знаю, я не пам'ятаю вже, коли вона пішла у відпустку, але досить давно вона вже в відпустці. Дуже давно, сказати. Дуже давно, і держава знаходиться у такій ситуації, що без голови Нацбанку теж неможливо працювати. Принаймні, зараз дуже багато очікувань щодо звіту пані Валерії Гонтарєвої. Це буде формальність? Чи це буде щось неочікуване? Я думаю, це буде формальність, причому максимально непублічна формальність. Умовно кажучи, зроблять це для того, щоб або зробити додаткові інформаційні приводи в цей момент, або максимально відтягнути камеру, умовно кажучи, від пані Гонтарєвої. Чому? Тому що реальних результатів, в принципі, там не дуже і багато. Але навіть якщо ми беремо от просто безоціночно, її сам вихід і її звітування – це знову повернення у фокус уваги до Національного банку, саме пов'язаного з Гонтарєвою. А це вже політична токсичність для пана Порошенка. Оскільки ми пам'ятаємо, скільки разів йому приходилося фактично виправдовуватись публічно за пані Гонтарєву, заступатися за неї. Само собою, таку ситуацію повторювати, я думаю, що піарникам Банкової не захотілося. Скоріше за все, в таких умовах краще, щоб Гонтарєва відзвітувала тихо і спокійненько, щоб це не зробило негативного і ведмежої послуги для пана президента. Принаймні, на це буде робити ставка адміністрації президента, скоріше за все. Ну, принаймні, ЗМІ цього навряд чи допустять, тому що, насправді, досить довгоочікуваний звіт, і, насправді, її будуть чекати, і поява пані Гонтарєвої у парламенті – це завжди було подією для ЗМІ. Абсолютно. І за нормальних умов це мав би бути розгорнутий, гарний звіт з гострими питаннями від парламентарів, з гострими питаннями від засобів масової інформації, оскільки в дійсності Національний банк України – це одна з ключових державних інституцій, які формують і монетарну, і фінансову політику держави. Більш того, з падінням гривні в декілька разів з початку війни, з тими коливаннями, які ми зараз бачили навіть сезонами, коли гривня на 10%, 15% стрибає вверх-вниз, само собою, за таких умов абсолютно ненормальним є, що Національний банк не має очільника. Тим паче, що, от, наприклад, за те, що я кажу, там стрибання курсу, вже пані Гонтарєва не буде звітувати. Він скаже, я була в відпустці, мене просто не відпускали. А хто буде звітувати? Новий очільник Нацбанку, який буде призначений, він буде призначений тільки з дня, коли за нього проголосують. І весь цей період фактично політичну відповідальність, тобто персональної відповідальності, ніхто не несе. От цю ситуацію її потрібно завершувати, і, само собою, через це багато в чому наші західні колеги і тиснуть на Україну. Тому що ситуація, коли відомство не має керівника, який би ніс би персональну відповідальність, це ненормальна ситуація, це, само собою, є інституційною кризою. Ще одне важливе голосування, принаймні його ще з понеділка на погоджувальній раді анонсував Андрій Парубій, спікер Верховної Ради, це голосування за створення антикорупційного суду. І навіть він пропонував це прийняти у першому читанні, як за основу. Ви знайомі з цим законопроектом? Ознайомились? Я вам чесно скажу, я антикорупційною сферою майже не займаюся, тобто 50 на 50, умовно кажучи, тому фахово прокоментувати його не можу. Окремі елементи, його я бачив і спілкувався з людьми, які дотичні до цього процесу. Для мене більш важливо це з точки зору саме політичних процесів, оскільки можемо дуже багато говорити про деталі, тут краще з юристами, з правниками, хто може розповісти, що є поганого, що є хорошого в ньому, умовно кажучи. Тому що там є і моменти, наприклад, завжди створення спеціалізованих судів, воно трішки гірше, ніж загальну юстицію. Тоді спайка між прокурором, суддею одразу ж створюється, коли вони працюють над одними тими ж справами повсякчасно. Це вже додаткове зростання можливості корупції з одного боку. З іншого боку, сьогоднішня вся структура судова, вона не витримує жодної критики. І, само собою, в таких умовах створення окремого інституції з нової, якості, незалежною, будемо сподіватися, незалежною, може дати поштовх для того, щоб принаймні зрушити ті справи, які вже на сьогоднішній день впроваджуються Державним бюро розслідування, і НАБУ, і САПом. Відповідно, в таких умовах, само собою, це нібито нам потрібно. Якщо брати ширше, голосування до виборів, скоріш за все, відбудеться.
Але запуск повноцінної роботи антикорупційного суду до виборів, скоріш за все, не відбудеться, оскільки це може створити велику кількість так званих чорних лебедів для, знову ж таки, президентської політичної сили, де й в цілому для сьогоднішніх політиків. Само собою, це може стати інструментом, який будь-якого політика зможе зрізати під час передвиборчої гонки. Цього допустити сьогоднішні парламентарі, які хочуть переобратися в наступний парламент, я думаю, не захочуть. А президент так само не захочуть, оскільки в такому випадку і амбіції його команди страждають, і можливість домовлятися з іншим, оскільки тоді він не може виступити гарантом їх безпеки, а само собою підмиваються. В цих обставинах тиск західний зведеться, скоріш за все, до того, що буде досягнуто компромісу, що це голосується за цього парламенту, але починає створювати за цього парламенту, але почне працювати в реальності вже після виборів для того, щоб не створювати додаткову політичну турбулентність. Скільки потрібно часу для того, щоб, власне, сам законопроект перейшов у життя і на практиці почав втілюватись? Тобто, які кандидатури потрібні для, наприклад, для створення антикорупційні судді? Це люди, юристи з яким фахом і досвідом мають бути? Антикорупційні адвокати, антикорупційні прокурори. Це ціла інституція створення. Само собою, це перенабрати з самого початку, фактично. Це створення абсолютно нової інституції. Інша справа, що намагаються туди вшити можливість інфільтрації старої системи, так само, як у нас відбулося, наприклад, з Вищою радою правосуддя, з Верховним судом, коли фактично перекочували одні й ті самі прізвища, і навіть найодіозніші туди їх трішки розбавили свіжою кров'ю. Намагаються створити таку саму ситуацію антикорупційним судом. Але тут більше увага прикута і західних партнерів, і українського громадянського суспільства, зокрема, і ваших колег засобів масової інформації. Як от буде, завдяки цьому, я сподіваюся, що не вдасться спотворити цей інструмент на самому початку. Але навіть технічно від півроку до півтора роки. Якщо все робити в режимі на позавчора, швидко і ефективно, то можна десь за півроку, за місяців 8 впоратися. Якщо ні, то можна розтягнути все це до півтора року абсолютно сміливо, користуючись тими часовими вікнами, які фактично закладені в можливість формування антикорупційного суду. Тому я кажу, що якщо проголосують його зараз, наприклад, то затягнути до того, щоб він стартував повну силу вже після виборів, в принципі, нічого складного в цьому немає. Вчора на прес-конференції Петро Порошенко зазначив, що ніхто не має права вказувати українській владі, які рішення приймати Україні і на міжнародному, і на внутрішньополітичному житті. Які тоді ризики втратити такі добрі стосунки з Заходом, які встановлюються в Україні, існують при тому, що, власне, питання тарифів на газ і про те, що чи підніме насправді Володимир Гройсман тарифи на газ. І якщо підніме, то, власне кажучи, це втрата електоральна. Якщо не підніме, це втрата якихось гарних стосунків з Європою. Ось зараз на цьому розбіжності досить великі суперечності створюються. Чи насправді, якщо що, власне, за цим стоїть? І які рішення буде приймати українська влада? Завжди можна Кабінет міністрів зробити ЦАПом відбуваємим. Тим паче, напередодні виборів, фактично, для президента це не є токсичним, не є ризиком. Для пана Гройсмана є ризикованим. Але якщо закріплюється чіткий відсоток, який його депутатів буде в спільній політичній силі, наприклад, то в такому випадку, можливо, він зможе піти на такі ризики. Можливо, можуть бути перемовини стосовно більшого відсотка у разі прийняття такого рішення. Само собою, президенту зараз зовнішню прихильність, хоча в тому невеликої кількості, в якій вона зберігається, втрачати не варто було б і не хотілося б, само собою, оскільки для нього зовнішній вектор – це той вектор, за який він вболіває дуже сильно, це його одержимість міжнародною політикою, вона проявлялася неодноразово, в принципі, якщо ми візьмемо навіть його освіту, тобто це є персональна така його, в принципі, адженда. То в цьому випадку, скоріш за все ж таки очікувати підняття ми можемо тарифів, і все ж таки, можливо, це питання додавлять. Інша справа, коли йде мова про те, що нам ніхто не може нічого надиктовувати, керувати, абсолютно вірно. Нам ніхто не може говорити, що нам робити поза нашої позиції. Але якщо ми беремо можливості впливу наших західних колег, міжнародних інституцій, то вони відбуваються не в моделі «ми вам сказали і ви робіть», а вони відбуваються в моделі перемовин,
і взяття певних зобов'язань України на себе і зобов'язань західними партнерами. І після того, як вже взяті зобов'язання, після цього, само собою, і одна, і інша сторона можуть вимагати тих чи інших поступів. Тобто вимагання відбувається не в моделі васальної залежності і начальник-дурак, а відбувається в моделі двох партнерів, які домовились про щось. І кожен з них має право вимагати виконання домовленості іншою стороною. Зокрема, і по тарифах, зокрема, і по інших зобов'язаннях перед Міжнародним валютним фондом, Світовим банком. Це ті зобов'язання, які українська політична еліта взяла на себе, які вона не впроваджує. Само собою, це обурює західних партнерів, само собою, це створює ще більшу недовіру. На жаль, якщо взяти останній Давоський форум, то поспілкуватися з декількома присутніми там українськими політиками, всі вони мені сказали наступну тезу, що, на жаль, все частіше до української влади відносяться як до такого дуже нехороше порівняння, дуже жорстке, але тим не менше до пиятики, який от є в сім'ї в якійсь. Всі його люблять, всі його поважають, розуміють, хороша людина і так далі, але грошей йому ніхто не дасть. Повірити на слово йому ніхто не повірить, оскільки він вже декілька разів виносив з хати останнє, щоб продати і купити алкоголь. І так само і цього разу може поступити. От приблизно так само подекуди відносяться і до певної частини українських політиків. Коли вони обіцяють, а не виконують. Коли вони беруть зобов'язання, знову ж таки не дотримуються. Коли вони можуть зробити ті реформи, які вони мають робити в власній країні, але вони їх не роблять через власний інтерес, власні зиски і власні бізнесові тощо інтереси, назвемо це так, слабкості, я б назвав, оскільки багато в чому в нас у багатьох наших політиків їх економічна залежність, вона вже не залежність, вона вже слабкість і межує з ігроманією тощо, коли оця залежність, вона доходить до того, що, на жаль, ми за 20 років так і не вибралися з олігархополії, в якій Україна А є шанс вимушена жити. вибратися? Є шанс, безумовно, і шансів таки багато. Більш того, Україна, на відміну від багатьох інших пострадянських країн, такі шанси і мала, і має, бо в Україні до сих пір відбуваються вибори. Так складно, так з махінаціями, з певними фальсифікаціями. Але всі вони не мають тотального характеру. Коли тільки вони намагаються мати тотальний характер, українці виходять на Майдан. Тому в нас є декілька запобіжників. Перший запобіжник – це наш парламентаризм. Другий запобіжник – це те, що в нас в дійсності відбуваються вибори, а не як в Російській Федерації для галочки. І по-третє, це українське суспільство, яке знає, що таке Майдан, і вміє ним користуватися. І в разі, якщо політичні еліти починають заграватися і зарвалися, то суспільство піднімає свій голос, і воно має свій голос. Тому у нас є завжди шанс. Чи ми використаємо його зараз, або так само, як минулі рази. Отут є певні побоювання, але шанс завжди залишається. От питання виборів не може не зачепити вибори, які мають відбутись 18 березня у Криму. Вчора був гостем Олександр Опанасенко, депутат від фракції «Самопоміч». І коли я запитала, чому ні на Погоджувальній раді, ні серед парламентарів і лідерів фракції не звучить принаймні позиція, він відповів, що начебто це прерогатива апарату президента, Міністерства зовнішньої політики. Як, на вашу думку, чому ніхто з українських парламентарів не висловлюється щодо цього приводу і щодо цієї події? Як завжди, чи ми будемо, як завжди, спостерігати реакцію після? Гучні заяви, висловлювання обурення, закликання світової спільноти не визнавати. Ну, от, власне, Постфактум, ну, як завжди. Дивіться, у вас в студії був опозиційний політик, який фактично перевів відповідальність на президентську виконавчу гілку влади, сказав, що це прерогатива президента, Міністерства закордонних справ. Хоча парламент в парламентсько-президентській країні, він є вищим, ніж президент, вищим, ніж виконавча гілка влади, він її формує. І, в принципі, він як парламентар перекладати відповідальність на президента просто не мав права. Так операційно, так визначаючи, це президент, це Міністерство закордонних справ. Але парламент так само має мати власну позицію. Ти бачиш, коли мова йде про наші землі, про нашу територію, яка є окупованою, де робиться свавілля іншої країни. Тим паче, що там будуть відбуватися вибори. В таких умовах, мені здається, що парламент, само собою, мав би мати позицію, тим паче позицію невизнання в цілому виборів. І мені приємно, наприклад, вже якщо додати трішки меду до всього цього дягтю, що в парламентській асамблеї Європи, наприклад, на міжнародних майданчиках наші народні обранці, які представляють Україну там від різних політичних сил, виступають зі ствердною позицією і домагаються
домагалися декілька разів, домагалися тих перемог, які ніхто не очікував від них ані в Україні, ані на міжнародних майданчиках. Зокрема, і по питанню виборів в Криму, які проводилися парламентські, це питання дуже серйозно комунікувалося. Я сподіваюся, що той досвід, який набули наші парламентарі, міжнародники вже в кейсі парламентських виборів, проведених в Криму, вони його використають зараз при президентських і можемо сподіватися на кращий результат стосовно невизнання і оцінки загальносвітової тих виборів, які відбудуться, оскільки проведення виборів в Криму – це не тільки нелегітимність самих виборів, там і нелегальність, але це вже і нелегітимність, і нелегальність всіх виборів, загальнонаціональних російських виборів, які проводяться в цілому по Росії. Тобто проведення в Криму – це одразу незаконність в цілому цих виборів, а не тільки їх проведення в Криму. Само собою, цю позицію потрібно Україні комунікувати. І шановний парламентар, якого ви запитали, я думаю, було б правильно, якщо б він сказав би, що позиція і їх фракції, і його персонально як парламентаря, вона от є такою, такою, такою. Але не з'їжджати з відповіді, посилаючись на те, що має бути президент. Чому це відбувається? Тому що парламент, на жаль, не відчуває власної суб'єктності. Він настільки задавлений, це проблема самого парламенту, що він дає себе задавити. Коли президент приїжджає і ламає через коліно будь-які голосування, коли парламентарі фактично забули, що вони є першим інститутом в державі, і саме вони є тими, хто мають контролювати в цілому владу і її здійснювати, то, само собою, в таких умовах, я думаю, що це навіть не провина цього парламентаря. Якщо б ви посадили більшу частину парламенту, депутати відповіли приблизно так само, оскільки вони самі себе не відчувають політичним суб'єктом в достатньому вазі для того, щоб не перекладати на когось відповідальність. Як ви вважаєте, які зміни можна очікувати у врегулюванні ситуації на сході країни після виборів Росії, власне, президентських, які мають відбутись? Можна одразу казати, виборів Путіна. Коли знову вибори Путіна. Принаймні, виборів з очікуваним результатом. Можна якось, принаймні, прогнозувати розвиток подій, тому що президент вже озвучив, що звільнять 2 заручників. Навіть у ЗМІ є здогадки, хто це має бути, що це 2 українських прикордонників. Начебто так говорять українські ЗМІ. Президент не озвучував, власне, ці особисто персоналії, але озвучив тих, хто може бути звільненим. Які ще можуть бути зрушення у цьому питанні? Стратегічне зрушення, як не відбудеться. Як би нам цього не хотілося б, але мати марні уявлення і сподівання марні не потрібно. В реальності своїй агресія йде в більш широкому форматі. Російська доктрина військова, вона передбачає, що максимальна потужність російських військ буде досягнута до 2020 року. Тобто зменшувати свою військову потужність вони не збираються. Якщо ми подивимося їх дії, агресія в різних формах, вона лише набирає своїх обертів, як на Заході, так і в нас. Інформаційних, культурних. Вона весь час змінюється. Тобто теми, посили, ключові наративи, вони змінні. І Російська Федерація намагається тримати в тонусі власну агресію. А стосовно України, це агресія не для того, щоб захопити ті чи інші території, або когось захопити, а потім віддати в обмін на щось. Це агресія стосовно українського суверенітету, тобто на розчинення української державності як такої. І ми ж бачимо, що вона відбувається в багатьох сферах. І навіть якщо ми змоделюємо ситуацію, що введені миротворці на Сході, і про це говорив там президент, наприклад, і на сьогоднішній день акцентують дуже багато на міжнародних майданчиках, то в такому випадку де гарантії, що Росія не активізується на іншій ділянці російсько-українського кордону, і, наприклад, у нас не з'явиться якась нова республіка, по-перше. По-друге, де гарантії, що інформаційна, економічна, культурна, тощо інша експансія Російської Федерації не продовжиться. Жодних гарантій. Тим паче, що на окупованих територіях Росія проводить активну політику колонізації. Тим паче, що політику колонізації за моделлю 18-19 сторіччя, коли змінюється демографічний склад на територіях, відбувається переселення і відселення людей, коли економічна інтеграція відбувається, фінансова російська рублева зона і там, коли підмінюються підручники, освітні інструменти, освітні програми на територіях, коли йде боротьба на винищення власної ідентичності, вже не етнічними способами, зачистками етнічними, як це робила Росія, наприклад, ще в минулому сторіччі, але вже через спотворення інформаційного, культурного тощо простору і викорінення, самоусвідомлення у людей себе як певною іншою від російської, іншою там від місцевої ідентичності. Само собою, в таких умовах говорити про те, що Росія зменшить власні оберти, стратегічно не приходиться. Персонально
У Путіна, я думаю, іншої можливості для такої міжнародної авантюри вже за його життя, навіть фізичної, все ж таки він літня людина, не буде. Відповідно, вийти з цієї ситуації переможним – це війти в підручники російської історії як великий авантюрист, якому не вдалося. Само Або собою, як великий миротворець, наприклад. великий миротворець це вже... Я розумію, про що ви кажете. Великий миротворець вже не вдасться, оскільки російське суспільство дуже серйозно прокачане на те, що Україна – це найбільший там ворог Росії, це ворожа держава, тощо і так далі. А в таких умовах Крим все ж таки вивітрюється ейфорія. Ейфорія від участі на війні на Сході, вона вивітрилася, від Сирії вже вивітрилася фактично. Ми бачимо, що вже навіть в інформаційному просторі російському приходиться говорити про жертви, приходиться видумувати різні інформаційні приводи. Пояснення для суспільства, що вони там робили. Абсолютно вірно. Пояснювати і спрямовувати цей протест фактично і невдоволення суспільне в якесь річище, яке більш-менш контрольоване. Тому за всіх цих умовин, я думаю, що навіть персональна позиція Путіна – це змінити, можливо, інструменти, це відійти від мілітарних інструментів, піти немілітарними, поки не можуть вигравати мілітарно. Але, тим не менш, це агресія недостатньо довго. Тим паче, весь зовнішній контекст говорить про те, що, на жаль, міжнародна система безпеки розвалилася, та, яка існувала. І зараз ми маємо справу з тим, що на нашій планеті, скоріш за все, найближчі роки ще можуть з'явитися ще декілька воєн. І в таких обставинах, само собою, Росія, скоріш за все, не буде зменшувати власних загарбницьких амбіцій. Дякую за вашу позицію. Олег Саакян, політолог, був гостем ранку першої студії програми «Саба». Далі у нас новини з Христиною Стейт. Спостерігаємо.